ефірі студія «Репортер». Мене звати Валерія Володіна. Вітаю вас. Його композиції підкорювали серця шанувальників по всьому світу. І сьогодні відомий скрипаль-віртуоз Святослав Кондратів завітав до нашої студії. Вітаю вас. Вітаю. Отже, в Одесі ви вперше? Так, в Одесі вперше, хоча ми вже відкатали перший тур Україною, але якраз ми вирішили Одесу включити в другий. Трошки так поїздили, подивилися по сусідам вашим. От, і вирішили, ну, нам писали шанувальники, що коли ви приїдете в Одесу. Було трошки складно організаційно, але зараз вже все добре, тож ми у вас 5 грудня в філармонії, всіх запрошую. Які враження від міста? Ну, я в Одесі не перший раз і не другий, тому це моє улюблене з харизматичних міст України. Я народився сам у Львові, живу в Києві, і для мене Одеса – це таке місто, куди хочеться приїжджати знову і знову. От сьогодні ми приїхали зранку, і куди? На море. Ви вже зазначили, що був перший всеукраїнський тур. Яким він був? Ну, він був для мене дуже класним. Тобто це був перший тур, в якому, ну, взагалі, та проєкту, проєкт називається «Світочима скрипаля». Це мої авторські композиції, відео, на які я знімаю в самих різноманітних куточках світу. Ми про це поговоримо обов'язково. Угу. От, і оскільки це були мої авторські композиції, не кавер-версії, не хіти там кінофільмів, мені було цікаво, як люди сприймуть мою музику. І вони дуже щиро і класно сприйняли, я був дуже вражений, і це мене надихає, і от вже другий тур. Ми вже якісь висновки зробили для себе після першого туру? Може, якісь помилки? Як таких помилок у артиста завжди є над чим працювати. Так? Тобто ми завжди аналізуємо, знімаємо відео. Мені може звукорежисер після концерту підійти і сказати: «Святослав, там, нам ще одної репетиції, одної композиції на завершення мені не вистачило», або щось там, ну, якісь поради такі. Це досвід, але в першу чергу це емоції спілкування з людьми. Тому що я показую музику, вони реагують, підспівують, підтанцьовують. Ну, давайте поговоримо про те, чим другий тур буде відрізнятися від першого. Чим здивуєте? Ну, насамперед, для тих шанувальників, де ми вже були, ми веземо нову програму, але для Одеси ми веземо особливу програму. Ну, так вийшло, так? Я її називаю «Best of the Best», тобто ці композиції з двох турів, ну, от Одеса побачить, почує найкраще. Дивувати будемо авторськими композиціями зі всього світу, але є ще ізюминка. Я спеціально от в цей тур везу з собою один дуже цікавий інструмент – скрипочку зі скла. Вона досить незвично звучить, виглядає. Я написав для неї пару композицій. Не буду всі карти відкривати, приходьте на концерт, це буде несподівано і дуже цікаво. А звідки взялась така скрипка? А це є такий майстер Олег Шевчук в Україні. Це його перша експериментальна модель, він вже півтора роки над нею працює. От, і після першого туру я був в його місті з концертом. Він мені позвонив, коли я вже приїхав в Київ, і захотів, щоб я от в другий тур її взяв. Йому цікаво, щоб як люди реагують на цю скрипку. Ну, реагують, я вам скажу, шикарно. Так що ваші композиції на фоні пейзажів різних країн. Як виникла ця ідея? Чому ви вирішили, що саме таке відео має бути? Ну, коли я розпочав писати композиції, і ми складали програму, виникло питання відео, які відео знімати. Тобто, взагалі, які? Тобто, ну, багато зараз відео, Ютуб, соцмережі, і на кожну композицію неможливо записати відео, але на якісь яскраві треба було записати. І ми думали, чи писати в студії, чи робити якусь там режисуру спеціально, тобто якийсь концепт новий придумувати. А потім я згадав, що одним з моїх хобі є подорожі. Я думаю, це ж класно поєднати подорожі із професією, та, з музикою, ну, от, із своєю, що я пишу. І ми почали думати, ну, де ми можемо відзняти ці перші відео, ну, спробувати хоча б, от сподобається людям, не сподобається. От, і одні з наших перших композицій, я, по-моєму, це були фьорди Норвегії. Ну, абсолютно, ну, я багато де в світі був, але якось так склалося, що на фьордах не був. І коли ми туди приїхали, ну, це незвичний такий пейзаж, високі скелі, і з моря оці, як річки заходять туди, ну, потрясно там. Тролі вискакують з каменів сірих. Ми там відзняли, показали публіці, та, і, ну, сподобалось. І ми зрозуміли, що це може бути непоганий такий концепт проєкту. Навіть назвали його «Світ очима скрипаля». Тобто композиції і відео, які я знімаю. А чи плануєте знімати на фоні українських пейзажів? А в нас навіть є такий кліп, який ми відзняли минулого року. Він називається «Купала», ми його присвятили нашому святу Івану Купала. От, спочатку був трек, а потім я захотів туди етномотиви такі вставити. І в нас режисер Олександр Ткачук, кінорежисер український,
який нам робить кліпи, я йому відправив трек і кажу, послухай, в мене є своє бачення, але що ти скажеш? Він каже, о, це такі шикарні, це якраз я бачу Івана Купали. Він такий, все зрослося, зірки склалися, і ми записали кліп на річці Дністрі, писали його вночі. Там ще чудові такі хлопець, дівчина, балет, одним словом, вогонь, там все як це. Чуть скрипку мені не спалили, тому що там вночі запалювали вогонь перед камерою, перед скрипкою, там ці смолоскипи. Ну, було весело, так. Міст таки трошки було. Але багато інших міст. Так, але ну, світ очима скрипаля, та? Тобто ми не знімаємо відео, ну, двічі стараємося не знімати. І знову ж таки дуже складно, є багато планів на країни, Україна в тому числі, але є така задумка, я спочатку думав, ну, в кожному місті нереально в Україні зняти кліп, ну, це програма там на 10 років, та, тому що у нас тільки близько 30 міст, 25 ми охоплюємо туром, другим. От, а такий концепт виник, ми зараз в кожному місті стараємося знайти якісь цікаві локації, і потім, якщо все вийде, зрежисувати, ми поєднаємо в один кліп і покажемо, яка наша Україна класна. Але Одеса має бути серед фаворитів. Маст. Чому саме скрипка? Це було покликання або бажання батьків? Це можна і покликання, і бажання батьків. І моє маленьке бажання, коли мені було 6 років, воно було спонтанне, необдумане таке. Просто до нас на урок в звичайній школі зайшов вчитель по скрипці. Ну, вже потім я зрозумів, що він вчитель по скрипці. І спитав, хто хоче грати на скрипці. Ну, він набирав собі в клас учнів. А на скрипці починають вчити з маленького віку, там ручки, все таке, постановка. А я просто такий ініціативний хлопчик. Я підняв руку, кажу, я хочу грати. Я не знав, що це таке. Я завжди піднімав руку, коли мені хто хоче, я піднімав руку. І так я попав в його клас. Це був, до речі, один з найкращих вчителів тоді у Львові. І потім якось так склалося, що... Ну, ввечері... Взагалі склалося. Взагалі склалося. Ввечері мама дізналась про це. Почалось питання покупки скрипку, заняття, там все таке. Але... Отак воно потім, ну, могло не скластися, як у багатьох, але склалося. У вас багато скрипок? Ну, не колекція, але в мене є декілька інструментів. Серед них, звичайно, ну, як у всіх, улюблені. От, я, зокрема, концертую скрипкою 19-го сторіччя, їй 138 років, майструвала така гарна скрипочка. Ну, я її довго колись вибирав, це окрема історія. От вона зараз в мене така моя улюблена, але її зараз потрошки починає тіснити скрипка зі скла. Розкажіть про той жанр, в якому він ви працюєте. Жанр – популярна скрипка, поп-вайлін. Досить розкручений жанр у світі, досить розкручений. Майже в кожній країні є скрипаль, який працює в цьому жанрі. А в Україні виходить, що я поки що, от, хто пише авторську музику, от, я пропагую так найбільше з турами їжджу Україною. Що це стиль? Я б його навіть стилем таких не назвав. Це просто музика, яку я пишу, вона в різних жанрах. Може бути там з елементами джазу, з елементами етно, навіть з легкими елементами класики. Але просто моя авторська музика, яку я подаю як популярну музику. У мене бенд на сцені, барабани, гітара, клавіші, всі класні музиканти, всі з освітою, ну просто the best of the best. От. І таким чином я хочу, ну, показати людям, що скрипка, ну, це драйвово, і весело, і глибоко водночас, що це, ну, що це дуже багато різноманітних емоцій, які ніхто від скрипки не чекає. Там всі думають, зараз вийде фрак, метелик, стане і буде там півтора години заглиблено щось грати. У нас там зал на концерті підтанцьовує, підспівує, там, я виходжу в зал, там, ну, інтерактивчик такий, весело. Ви виконуєте виключно авторську музику? Ну так, такий мій принцип. Я завжди колись... Були такі у нас такі соблазни, ну давайте ставимо пару хітів. Але я одного разу був на концерті одного українського теж виконавця, і він вставив пару хітів в кінці. І ви знаєте, це так само, як, ну, приблизно для мене було так, як ти заходиш в дорогий ресторан, їж авторську кухню, а в кінці тобі бургер з Макдональдсу дали, ну, він же ж популярний. Ти такий, ну, для чого? Та? Тобто Стінг має співати те, що він написав, правда? Адель те, що вона написала, я ж собі не уявляю, що там Адель почала Вітні Х'юстон переспівувати, вона ж не була Адель, правда? От десь так само і в скрипці. Я хочу, щоб так було. Як ви вважаєте, наскільки складно досягти успіху, якщо ти виконуєш лише авторську композицію? Якщо музика, ну, класна, вона подобається людям, якщо, ну, я стараюсь, щоб вона завжди народжувалась в мене всередині, десь там в серці глибоко, з душею,
я думаю, що твоя публіка завжди знайдеться. Головне, ну, не зраджувати от, своїм напрямком, не кидатися зі сторони в сторону. Давай зараз це пограю, потім це. А що подобається найбільше? Там. Треба просто... Ми ж артисти... Все одно ми такі, які ми є. Тобто, от, ну, от полюбить нас публіка за нашу музику, за те, які ми артисти. Ну, це класно. Ну, як ні, ну, не склалося, але щось чуже, ну... А як ви вважаєте, хто ваш слухач? Це люди, які займаються професійно музикою, більш молоді або зрілі? Ну, до мене приходять різні люди на концерт, і, звичайно, приходять музиканти, щоб подивитися, бо для них це теж, ну, незвично. Та, для них це і досвід. Досвід, нова дорога, по якій можна піти. Але переважно публіка та, якій просто подобається моя музика. Багато кліпів, вони мають можливість зараз в соцмережах перед концертом прослухати половину репертуару і вирішити, цікаво їм чи не цікаво. Вони пишуть, наприклад, дуже часто на сторінку, що от не любимо ми скрипки. Я там пишу, я не люблю скрипки, але послухала, мені сподобалось, хочу прийти на концерт. Після концерту ми спілкуємось там, на автограф-сесіях, вони кажуть, ну от класно, ніколи не були на скрипці, а тут сподобалось, прийдемо ще. Ну і класно. Надихається. А є сучасні скрипалі, які вас надихають? Ну, скажімо так, я завжди відкритий до нових вражень. Так? Тобто я завжди передивляюся якісь цікаві композиції. Так? Не сказати, щоб мене сильно якийсь скрипаль надихнув, тому що тут же така штука, що я все одно пишу свої композиції. Тобто мене не може надихнути там сильно чуже виконання, щось, воно зсередини. Але я завжди трошки так підглядаю, що роблять скрипалі от, в світі. От, у нас, ну, така, якщо взяти так серед там, числа популярних, там Лінсей Стірлінг, що робить в Америці. Просто моніторю. Ну, мені цікаво, які композиції, хоча в неї трошки такий мікс жанрів. Вона ж танцює там, і грає на скрипці. Або Девід Гарретт, що робить. Та, в нього свій там стиль, він кросовери грає, класичні теми, трошки рокові такі. О, тобто я стараюсь бути в матеріалі, які скрипалі. До вас, до Одеси приїжджало пару скрипалів, там Ескобар, по-моєму, приїжджав, він до нас в Київ теж приїжджав. Теж я дивлюсь, що він робить. Ну, він грає кавери, мені це не дуже подобається, я хочу все-таки, щоб, ну, грали свою музику, тоді я можу зрозуміти, який ти насправді. Коли ти граєш кавери, трошки важко зрозуміти. Ти граєш одну музику і тут роздвоюється. Ти ніби граєш, а я бачу за тобою інше лице, там, якщо ти переграєш когось. Так. Вивчаєте, що є популярним? Ну, вивчаю, так. Тобто бути в темі – це класно. Як ви створюєте композицію? Взагалі багато часу на це йде? От по-різному. Буває композиція, от в мене було так з декількома композиціями, які народжувались, ну, за годину. Ну, не то, що вони вже завершено були, так, але я так от, я завжди пишу, придумую композиції за піаніно, п'яно в мене вдома стоїть, на скрипці це важче робити. От, і я можу так стати, і за годинку в мене вже все буде, ну, в принципі, ціла композиція. І це, ну, це круто, це таке натхнення в справжньому вигляді. А буває таке, що я просто якусь темку от придумав, намугикав собі щось на диктофон там, чи на телефон. От, а потім треба ж її розвивати якось, і це так деколи буває непросто. Ну, ти пробуєш, натхнення нема, щось не виходить, щось вийшло, тобі не подобається. Це може тривати там 3 тижні, місяць може тривати, я її можу відкладати, потім навіть через півроку послухати, можна з нею щось робити чи ні. Ну, так по-різному. Отже, потрібен настрій. Настрій, бажання, ну тут якийсь такий сплав, тут якісь зірки мають скластися. От, ти можеш навіть спеціально от щось хотіти, а воно, ну, не вийде все. Або на концерті не зайде потім, просто не сподобається людям. У вас професійна музична освіта. Так, в мене все серед стандартно. Серед ваших однокурсників багато хто досяг успіху? Дивлячись, що вважати успіхом. Я взагалі вважаю, що в нашій країні в наш час залишатись всі професії – це вже успіх. У мене дуже багато однокурсників, однокласників виїхали, на жаль, з країни, так, не знаю, на жаль чи не на жаль, може добре, що виїхали, залишились вірними професії, може іншим зараз кимось працювали. От, тому в мене в Відні, в Брюсселі, в Німеччині, вони працюють в непоганих оркестрах, там створюють якісь свої невеличкі проекти. От, тобто я вважаю, що в нас була класна школа. Львівська школа, як скрипкова, як і одеська, в принципі, одна з найсильніших в Україні. Найсильніші, можна так сказати. Будь ласка, запрошуйте одеситів до цього свята музики. Друзі, всіх чекаю, запрошую, з нетерпінням чекаємо, бо перший тур не було Одеси в нас, а зараз вона є, веземо найкращі хіти. 5 грудня у філармонії просто welcome. Буде душевно і драйвово, обіцяю. Дякую вам. Отже, 5 грудня в Одеській обласній філармонії Святослав Кондратів. Приходьте, слухайте наживо та насолоджуйтесь. Це була студія «Репортер». Мене звати Валерія Володіна. Залишайтесь з нами.